Жили-були дід та баба і різними колобок, якого звали Джейком. Одного разу Джейком кудись подівся. Баба з дідом шукали його, гукали його. Джейком! Колобок! Але так і не знайшли. А в цей час колобок Джейкоб тікав від поліції. Фух, відірвався. Я колобок, голова із теста. Я тащусь от армії на тієста. Я тусил во многих королевствах. Но нету фиг-то круче места. Йоу! І рапно на зустріч йому деканат фікту. Нифіга собі, от це я попав. Злякано вимовив колобок. Не їж мене деканат, я все зайшли там, чесно! Шановний колобок, до чого ж ви докотились? Чи ж були ви на одній лекції? Чи ж ви відвідували хоч одну пару? Недовірливо перепитує деканат. Як тільки під час весняного сонцестояння листочок дзень упаде з дерева лінь і самий шкідливий мурашок чунь потягне його свій мурашник, я здам сесію. Задумався деканат, а колобок Джейкоб покотився далі. Цей час у вітальні царя. Цар-батюшка! Мой батюшка-цар! Батюшка, не бери казни, твіри слово молить! Староста групи Пи-41, я батюшка, пчело! Ну так прийшов, так і бій. Ну хватить, хватить, а то твоє тіло групі твоєї не узнаю. Так, давай по ділу, чого хотів. Ти чело бить прийшов. Ну так бічу. Хватить. Батюшка цар, ти не гнівайся на моїх обалдуєв. Вони ж у мене хороші. Вони ж у приватбанку дать вовремя платять. Ой, за хижину за свої, а щадбанку вовремя перечисляю. Ой, батюшка, не гнівайся. Ну ладно, а чого просить-то прийшов? Ой, батюшка, не меня числить, вели еще на неделю сессию продлить. Неделю? Да, батюшка, они же не виноваты. Они у меня доверчивые, они не виноваты, что пришла и оторвала голову им чумачечая весна. Батюшка! Ну ладно, ладно, ладно. Да, батюшка. Значит, идите в мою королевскую канцелярию. Хорошо. Там Галина Петровна. Знаю. Вам направление выпишет. Спасибо, батюшка, спасибо. И так и быть, одну неделю. Спасибо, через дорогой. Неделю. Подоня лето. Спасибо, спасибо, дорогой батюшка.